Привіт, мої хороші. Це мій тихий рай. Як я вчора показувала, я обрізала виноград. Сьогодні я передивилась декілька відео і хочу поставити черенки свої на пророщування. Все, що я зрозуміла, я вам зараз покажу. Я ось розвела мед в теплій водичці і заливаю в банку, казали, на 3 см. Я зараз залью. Воно десь так і виходить. Так. Тепер беремо черенок. Ось я так зрозуміла з одного відео, що черенок повинен бути від усика до усика. Ось отут усики обрізані. І 3-4 почки, щоб були на черенку. В мене тут 4 почки. Я, мабуть, не буду обрізати, а так, як воно є, так я і лишу. Тут повинно бути зелене, не сухе. І тут ось також. Вони в мене простояли десь півдоби у воді. Одні говорять, замочити на 2 доби повністю можна. Одні говорять, що взагалі не можна замочувати. У мене серединка вийшлася. І тепер треба верхню, оцю зріз верхній, обмокнуть у віск. Отак. Щоб воно зафіксувалося. Все, застиває тільки, щоб не попадало, не за ця почка, щоб не. І ставимо в воду. Я вже пообрізала вчора, тому обрізати сьогодні не буду. Треба ще підпалити свічку, бо вистине. Застине. Так. І далі беремо ось також. Така сама у мене такий черенок. Один показував, оцю нижню почку обламують. Попробую я. Обрізають. Є що, зараз вже на другий, я потім не знаю, чи буду я пам'ятати, де що в мене. Бачите, тушиться незручно. Умокнула. Буду пробувати, тут буде видно, що почка була зрізана. І зараз візьмемо ось теж гарно. Тут попробуємо трошки зрізати. Отак. Є, що отак зрізають з усіх сторон, я попробую наїскосок і отак надрізики поробити на корі. Побачимо. Так, цю ми не вмокнули. Бачите, швидко застиває парафін. Треба таке ще підпалити. Розповідали, що на протязі 2 тижнів повинні появитися або листочки в почках отут, або мають появитися корінчики. Треба від 21 до 30 днів виходить проміжок, коли починають появлятися корінці. Коли появляться корінці, буде там чуть-чуть, починають вже іменно білі корінці, тоді можна вже пересадити в ґрунт. Ґрунт треба рихлити. Пересаджуємо ґрунт неділі 2-3, і потім можна висаджувати вже, садити, краще всього садити або в поліетиленові пакети якісь, або в стакани пластикові, щоб було видно кореневу систему. І потім уже десь від середини квітня до середини травня висаджується в ґрунт. Ось так я буду робити, не хочу загаювати ваш час. Те, що я зрозуміла, показую вам. Результати, які будуть, я буду спостерігати і буду також показувати. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте пальчик догори. Пока. Друзі, ще хочу додати, що зараз, після того, як я ось положила їх в баночку, я несу в тепле місце, щоб було на світлові.
І будемо спостерігати. Занесу в хату, там, де в мене в кімнаті тепло. Поставлю, там в мене зараз вже трошки є місця вільного, не знаю, наскільки довго, бо опять похолодання передають. Але хочу поставити це на вікно коло конвектора, там буде тепло, і хай будемо спостерігати, як розвивається.